Грані з захопленцями класниці Валерії, авторки цього репортажу – скрипка, бойові мистецтва та найбільше їй до серця – тележурналістика. Адже вона пов'язана ще з одним захопленням дівчини – подорожуванням, зокрема й рідним краєм. Сьогодні юну дописувачку нагородили поправу за перше місце в міському конкурсі аматорського фільму та комп'ютерної графіки «Рідне Криворіжжя». Дівчина обрала для конкурсу відеорепортаж. Это вообще очень интересный процесс. Во-первых, сам поиск информации, вот особенно когда ты нашел, вот туда едешь, приезжаешь, ну, очень интересно и захватывающе. Валерії кортіло, щоб після перегляду її відеоновини про розкопки старовинного храму на Свято-Миколаївській, містяни поглянули на Кривий Ріг іншими очима. Окрім Валерії Гордієнко, простори міської тележурналістики підкоряли ще більше 60 учасників в 5 номінаціях та нагородили 19 кращих. Я хочу, чтобы о Кривом Роге знали и любили этот город, потому что это действительно очень красивый город. Валерія не збирається зупинятися на сьогоднішній Вікторії, тільки вперед. Подія, новина, час, динаміка. Ірина Павленко, Владислав Талалай, програма «Місто».